У штукатурці цементна піщана штукатурка? Пішли тріщинки повотинки. Так, а що це за це пиши? Цементна перлитова цементна піщана. Хлопці, дівчата, я вас прошу. Пишіть. Ну Невже вам так важко було написати, от що ви маєте на увазі? На увазі. Я ж не можу ввечері ще й розшифрувати оце. От що, от що ви маєте на увазі? Є, якщо це цементна піщана штукатурка, то нема такої, немає. Заборонено її використовувати в оздобленні жилих будинків. Заборонено не можна. Можна виконувати роботи тільки, наприклад, цементна гліняна, цементна вапняна штукатурка. Якщо це цементна перлітова штукатурка, така теж є. Так, її можна використовувати цементна перелітова штукатурка. О, цементна піщана, то вам, Дмитро, треба десь. В мене такий ремень, кожен гарний. Та надавати, тому що не можна такого робити. Вона дуже жорстка. Розумієте, вона коли зсихається, вона трещить, що писець. Вона вологу взагалі не смоктує. Там повітря в цих приміщеннях постійно дуже висока волога. Вологість цього повітря, тому, тому що стіни ніяк взагалі не регулюють з цього. Тому це погане було ваше рішення, я вам так скажу. Е, Дивіться, якщо ви стукаєте, а вона не бухтить, ось. Оце бухтить. Зветься, оце. а оце не бухтить. То, то, от якщо воно не бухтить, нічого страшного нема. Маляра шпателем розшивають тріщинки павутиння, заповнюють шпакльовкою, вона висихає, і потім вони шпаклюють всю поверхню. Зрозуміло? Тобто нічого страшного нема. Хочете сітку на е, малярну туди в шпакльовку закладіть? І так можна, але нічого страшного нема. А якщо бухтить, то треба відбити і перештукатурити. Так, там з'явиться тріщина, тому що новий сохнеться, буде тріщина. Але підхід такий же: розшили. Заробили шпакльовкою гіпсовою і погнали далі. Бистріше всього перебавив вапняку. То звиняйте, то у вас це пиши, це у вас це виши. <сум> так, дійсно вапняк це дуже мілка в нього така структура, і він дуже-дуже сильно Площа удельної поверхні. Збільшується. Від цього він більше втримує вологі, і від цього так дійсно з'являються тріщини. Але підхід теж самий. Якщо не бухтить, нічого страшного нема. Якщо бухтить, ну, відбіти перештукатур цю діляночку.